А вы вообще знаете, с кем вы разговариваете? Вы знаете, что я пан Песков? Син речника Путіна відмовився мобілізуватися на війну. Коли до нього зателефонував воєнком, Микола Пісков поцікавився у співрозмовника, чи знає він, з ким розмовляє, та заявив, що вирішуватиме питання про мобілізацію на іншому рівні. 10 утра ми вас чекаємо. Вы это самое, 10 утра, естественно, завтра я не приеду. Так. Вы должны понимать, если вы считаете, что я господин Песков, да. Насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился. Короче, я буду это решать на это самое. Я буду это решать на другом уровне. Відео розмови з сином Піскова опублікувала команда Навального. Член команди російського опозиціонера Дмитро Низовцев, представившись військовим комісаром, запропонував Миколі Піскову прийти на медогляд, щоб піти воювати проти України. Інтересна угроза. А що за уровень, извините? Всім воєнним комісарам. Чому угроза? Чому угроза? Ну, ви говорите, що на якого-то уровня собираєтесь ще. Мне надо понять вот вообще вот что происходит и на какие у меня есть права. Происходит мобилизация, Николай. Происходит мобилизация в Российской Федерации. Я надеюсь, вы за новостями следите. Я не знаю, каким уровнем вы угрожаете. Я просто вижу у вас имя в списке. Я почему, что должен был вам позвонить? Я не угрожаю. Хорошо. Я с вами вообще-то на одной стороне. Проте син речника Путіна відмовився від пропозиції, аргументуючи це тим, що він вирішить це питання на іншому рівні. Ви повинні розуміти, якщо знаєте, що я пан Пісков, наскільки це не зовсім правильно, щоб я там був. Коротше, я це вирішуватиму на іншому рівні, заявив речник, син речника Путіна. Николай, извините, военного человека, в конце просто хочу уточнить, можно ставить галочку, согласен пойти добровольцем на фронт? Просто мне тут нет, надо... Нет? Нет, мне такую галочку ставить не надо. Ще страх і жах. Син Піскова прокоментував розслідування щодо його мажорного життя. Гарлей Дэвидсон, конечно же, он летает частными самолетами, тусуется, развлекается, путешествует. Правда, из судебного решения мы видим, что он почему-то отказывается платить алименты своему ребенку. Ну это ладно, мелочи, замотался в круговерте светской жизни. Недвижимость у такого человека тоже солидная. В его стопроцентной собственности мы видим квартиру 110 метров в центре Москвы. Такая стоит примерно 25-30 миллионов рублей. Для этого он и на Рублевке квартиру себе прикупил за 7 миллионов. И если у Николая есть Range Rover, Mercedes или Ferrari, он не стесняется. Он нажимает эту педаль в пол, а не плетется за пенсионерами. У коментарі для РБК син прес-секретаря Володимира Путіна заявив, що опубліковане відео – провокація. Утім, він не спростовував інформацію, яку оприлюднив ФБК. Це кошмар якийсь просто. Ну а чим ще можна вважати це? Жах, сказав Чоулс, відмовившись від подальших коментарів. Нагадаю, 17 серпня ФБК та опозиціонер Олексій Навальний опублікували відео з результатами розслідування щодо сина речника Кремля Дмитра Піскова Миколи Чоулса. У ролику повідомляється, що він їздить на елітних авто, постійно порушує ПДД і навіть провів у британській в'язниці рік за напад на підлітка. А за несколько месяцев до этого нападения его приговорили к 10 месяцам условно за другое нападение на девушку, у которой он отнял телефон. Из характеристики от адвоката мы узнаем, что Николай не имеет даже среднего образования и крайне склонен к насилию. Сроки по двум делам суммировали, и Николай Чоулс провел в тюрьме более года. Ось такий син у речника Путіна. Бачите, всіх кличуть на війну, 10 років в'язниці зараз в Росії, якщо хтось відмовляється мобілізуватися, а своїх кришать, покривають, нічого-нічого, скоро до тебе ЗСУ і добереться. Дякую, що дивилися. Не забудьте ставити вподобайки, адже це допомагає, аби більшість українців побачило це відео. Також залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, і включайте дзвінок. Слава Україні і вперед до перемоги!